Сікатори, тушки 20. А, ще ж мийки. Це їх по скільки штук? По 4 в ящику. Так, 8. Єсть. Миючки. Ось ці миючки, за які всі питали, поставляються тушкою. Яка там 20-та модель у нас. Та вона одна в Прокрафта. Може ви прокат? На прокат ні, ми її не будемо брати. Так, миючка 3000 гривень тушка. Всі за них питали. Ось і отримали пару ящиків. Прокрафт. Що у тебе ще там? 22 лі? Ще одна має бути мийка, по ідеї.